Prevail – неприбуткова організація в США та Україні. Зокрема, їхні волонтери займаються евакуацією поранених військових до лікарень. Один з них – британець Шон Пінер, який воював за Україну і був у полоні. Currently, I keep Ukraine in the public eye. Зараз я намагаюся висвітлити ситуацію в Україні. Я розказую про полон людям з країн НАТО, в тому числі публікуюся у британських газетах і намагаюся висвітлити цю ситуацію для того, щоб дати розуміння, яким чином це відбувається. І також я частина Prevail. Це волонтерська організація, яка займається перевезенням. Вони підтримують місцеву інфраструктуру, місцевих людей. Це проєкт, який заснував мій друг у 2018 році. Ми займаємося перевезеннями поранених, не тільки військових, а й мирних жителів, і також російських полонених, якщо такого вимагається. І таким чином ми координуємо шляхи, якими можна їх перевести, і допомагаємо, чим зможемо. Нік – пожежник із США. Це вже його 8-ма поїздка до України з початку Великої війни, під час якої несподівано виявилося, що його предки були з Коломиї. Нік зробив собі татуювання з нагадуванням про загибель свого друга, медика-волонтера Піта Ріда. Він потрапив під обстріл в Бахмуті, коли намагався евакуювати цивільних. З 2022 року, з початку дії організації, ми займалися волонтерською евакуацією, їздили до Северодонецька, Солидару, Бахмуту, Лисичанську, також Нью-Йорку, і після того ми займаємося саме цією діяльністю. Так, були дещо цікаві і смішні ситуації, коли ми заходили в домівки, і люди намагалися звернутися до нас українською або російською, і я просто відповідав, що я американець, і коли вони дійсно починали розуміти, що я дійсно американець, вони починали якось так здихати з полегшенням і розуміли, що тут їх чекає допомога, можливо, більше, ніж вони очікували. Після Бахмуту і загалом того, що я побачив, і танків, і іншої техніки, шахеди мене не лякають, і загалом я сплю спокійно по ночах, просто розуміючи, що така ситуація. Я спочатку не знав, що очікувати, але потім зрозумів, що українці дуже сильні, і світ може навчитися багато чому від цієї нації, тому що весь час, що я був тут, я не отримував нічого, крім поваги або любові в свою сторону. Перший діалог – це, звісно, базова комунікація про їхні потреби, в якому вони стані і яка потрібна допомога. Потім для покращення настрою ми розмовляємо про теж базові речі, звідки ми, звідки вони і так далі, звідки їхні родичі, можливо. І далі, якщо пацієнт не в зовсім критичному стані, я прошу навчити мене хоча б одному українському слову для того, щоб поступово вивчити мову. Коли я вперше приїхав, я не очікував побачити позитив у людях, тому що я думав, що після того, як все сталося, всі просто подавлені цією ситуацією, але насправді всі дуже зібрані і випромінюють силу і готовність боротися далі, тому саме цим я доволі здивований. Луї з Австралії. Він парамедик і вперше працює так близько до фронту в Україні. Загалом ми займаємося медичними перевезеннями переважно солдатів. Я не можу в деталях розповісти, звідки, але ми перевозимо їх у Дніпро для подальшої допомоги. І загалом
Ми виїжджаємо на відстань приблизно від 1 до 3 годин від Дніпра, тобто забираємо їх звідти і перевозимо до Дніпра. Ми дуже щасливі, що маємо можливість працювати разом з українськими перекладачами, які дуже довго були в цій області роботи для того, щоб розуміти термінологію і що конкретно відбувається з людьми, для того, щоб вони пояснювали також медикам на місцях або самим людям і передавали нам, яка конкретна допомога потрібна, і таким чином, щоб надавати цю допомогу саме правильно. Один, якого я справді запам'ятав і згадую наразі, це солдат, у якого була рана на грудях, наскрізна і дуже болюча. І те, що він просив, це сидіти в кареті швидкої для того, щоб його побратим міг лягти. Ця рана була дуже серйозна, він не міг правильно сидіти. Йому доводилося загибатися, але це, на мою думку, справжній стоїцизм і справжня сміливість, таким чином, не думаючи про себе, намагатися допомогти побратимові. Спочатку довелося доволі пристосовуватися, але через тиждень перебуття тут ти починаєш розуміти, що відбувається, і більше пристосовуватися до загальної ситуації, менше боятися і так далі. Тому що загалом я розумію, що я тут один, без родини, і насправді я розумію, що людям, які тут з родиною, особливо з маленькими дітьми або старшими родичами, які потребують допомоги, їм набагато складніше, тому я просто розумію, що я тут один, і це не настільки погано, як могло б бути. Дніпрянин Прохор почав волонтерити на вокзалі, де допомагав евакуйованим цивільним. Нині перекладає іноземцям і координує дії. Незважаючи на те, що є бар'єр між мовою, але з часом ми починаємо розмовляти, жартувати з іноземцями. Коли їдемо на якусь місію, то можемо пожартувати, порозповідати якісь історії, тобто ось так, підбадьорити один одного. Ярослав вже не вперше допомагає наземним волонтерам. Він теж починав координатором на Дніпровському вокзалі. Я активно допомагаю хлопцям вже в швидкій допомозі в якості перекладача, в якості санітара і в якості комунікатора безпосередньо з лікарнями і з військовим координатором. На жаль, декілька днів тому стався прикрий випадок. Ми бачимо відношення певних водіїв і взагалі наші проблеми з водіями – це, зокрема, відношення до такого транспорту, як пожежні машини, як швидкі допомоги, що не всі ще розуміють наслідок грубого порушення правил дорожнього руху. Наша машина була дуже пошкоджена, і великим щастям є те, що ми не були травмовані, а основне, що ми були без пацієнтів. Тобто, якщо б ми були з пацієнтами, це була абсолютно інша історія. А так, ми отримали лише синці, подряпини, і на цьому все. Дякувати Богу, Бог нас оберігав. Хлопцями проводиться збір на ремонт цієї машини, і як мені відомо, що як тільки дізналися про цю ДТП, що вже там підключилися, зокрема, відомий британський футболіст, який готовий подарувати другу швидку для хлопців. Це дуже неймовірно, що всі вже втомилися. Ми всі втомлені, але ми не маємо права здаватися, в першу чергу ми українці. Але неймовірним є те, що нас продовжує підтримувати світ. Іноземні волонтери не просто стурбовані висловлюваннями Трампа щодо України. Особливо злиться американець Нік. Я не підтримую, як Америка діє в ситуації наразі, і я думаю, що вони спочатку повинні зрозуміти, що відбувається, і бути проінформованими про реальну ситуацію перед тим, як діяти, і перед тим, як робити певні рішення, тому що наразі вони, можливо, елементарно не поінформовані про реальну ситуацію подій. Я буду обережним в своєму формулюванні і скажу, що вони можуть молитися скільки вони хочуть, але вони обидва опиняться у пеклі. I believe
Я вірю, що ми повинні знайти мир, але якою ціною? Ми повинні розуміти, що Путін прагне дістатися до Києва, і це підтримується також американською адміністрацією, тому що американська адміністрація наразі підтримує російську пропаганду та наративи, які допомагають цій війні. Really not understanding the region, the origins of the war, and now repeating Russian narrative. Ми все одно повинні розуміти, що Америка підтримує нас, і це адміністрація Трампа, яка підтримує російські наративи, і люди, які підтримують ці наративи по всій Америці, просто повинні побачити ситуацію з іншої сторони, не такою, якою їм подає ця адміністрація Трампа, для того, щоб дізнатися реальну ситуацію. І це також, де я вступаю в цю ситуацію, для того, щоб давати людям реальне розуміння. Into the puzzle. Оксана Коновець, Микола Худолій, Дніпро ТІВІ.